за незаконні вибори в Криму ЄС готує новий санкційний список. А видобуток триває. Поліція Рівненщини згадала про бурштинову справу дворічної давнини. Попередників у відставку. Новий прем'єр Вірменії поміняв керівництво поліції і служби безпеки. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Троє українських військових поранено на сході минулої доби. У госпіталі їм надали медичну допомогу. Зараз загрози життю немає, повідомляє штаб об'єднаних сил. Бойовики понад півсотні разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил. Переважно бої точилися на Донецькому напрямку. З потужних гармат російські загарбники обстрілювали Зайцеве, Водяне та Піски. Найгарячіше було під Авдіївкою. Українські армійці активно оборонялися. За даними розвідки, двох окупантів було знищено і ще трьох поранено. Репортаж звідти Ірини Баглай. Ця лінія фронту в районі села Кам'янка неподалік Авдіївки спалахнула. Бійці кажуть, навіть з рахунку збилися, скільки мін розірвалося поруч. Було достатньо, так що считали аж... Я не знаю, можна було уста читати. Одночасно із салютами в окупованих містах Горлівка, Ясинувата і Донецьк російські найманці стріляли просто посеред вулиць у небо, кажуть місцеві жителі. Прильоти від 82, ну від всього з того, що заборонено мінськими домовленостями. Як зазвичай, русський мір ставлять позиції мінометні прямо посеред жилих будинків. Танки та артилерію бойовики частково тримають у містах, а решту підігнали майже впритул до лінії зіткнення. Командир показує ліс, де до війни був заповідник. Тепер тут розташовується вбивче озброєння. Залізячі в вигляді танків, САУ, просто там БТРи якісь є, маються, і техніка постійно рухається. Тобто, в принципі, маємо перед собою укрепрайон. Та найважче нашим захисникам відбивати атаки, коли ворог відкриває вогонь з об'єктів соціального значення. Є заборона щодо стрільби на насосну станцію і на Донецьку фільтрувальну станцію, які забезпечують водою населені пункти від Авдіївки і аж по Маріуполь включно. Тобто, у нас трохи зв'язані руки. Під обстріл група найманців укотре спробувала прорватися до позиції українських десантників. Місцевість дозволяє їм підповзати вкрай близько. Тобто вони не скриваються взагалі. Підготовлені. Реально підготовлені люди. Тому що дурочки б так не лізли. Ірина Баглай, Даніель Косаковський, Ігор Щепет. Новини з Донецької області. Телеканал «Інтер». У Харкові за державну зраду засудили українського військового. Прокурори довели у суді, що на початку 2015 року підполковник Збройних сил збирав і передавав спецслужбам Росії інформацію про переміщення, дислокацію і плани українських військових підрозділів. Судовий процес над зрадником тривав 2 роки. Суд визнав офіцера винним, присудив 13 років тюрми і позбавив військового звання. Розширити список санкцій проти організаторів виборів у Криму планує Євросоюз. Проект рішення вже внесли до Ради ЄС. Ухвалити його без обговорення мають 14 травня, наступного понеділка. Про кого саме йдеться, поки що не уточнюють. Відомо лише, що до переліку додали 5 осіб, які організовували і проводили вибори президента Росії на окупованій території півострова. Нагадаю, на тепер у чорному списку ЄС близько 150 осіб і 40 установ за зазіхання на суверенітет і територіальну цілісність України. Обмежувальні заходи включають візову заборону і замороження активів. Вже добу рятувальники намагаються загасити масштабну пожежу на сміттєвому полігоні на Дніпропетровщині. Полум'я охопило 1500 квадратних метрів. Дим підіймається на кілька десятків кілометрів. Вітром його відносить у бік Новомосковська та Підгороднього. Зараз пожежним підрозділам вдалося локалізувати полум'я, однак сміття продовжує тліти. Більшість із цих вимог стосовно пожежної безпеки або заходів, які б забезпечували пожежну безпеку, на цьому полі не виконуються. Мається на увазі відсутність відеоспостереження. Причиною цієї пожежі є незадовільне утримання адміністрації цього полігону, дотримання правил пожежної безпеки при складуванні, а також недостатність цієї техніки, яка призначена для ліквідації таких загорянь. Прогари в мусорі, вони можуть досягати 20-30 метрів. Тобто мусор ізнутрі може тліти, виділяється газ. Ну і газ горить. Газ він може просто горіти і все. Так для чоловіка він не опасен.
Поліція Рівненщини згадала про конфлікт з бурштинокопачами дворічної давнини. Кількох жителів Клесова викликали в обласне управління поліції. Там їм вручили підозри в організації масових заворушень, погрозах правоохоронцям і пошкодженні майна. Йдеться про події 2016 року. Тоді в урочищі Азалія та смітник відбувалися сутички між правоохоронцями та старателями. Клесівці своєї провини не визнають. Їхні аргументи чули наші кореспонденти. На цих кадрах протистояння правоохоронців та старателів. Їх відзняли неподалік Клесова 2016 року. Тоді поліцейські увійшли в одне з урочищ, де незаконно видобували бурштин, але місцеві вчинили супротив. У хід пішли зброя та каміння. Були постраждалі як серед правоохоронців, так і серед місцевих жителів. За фактами масових заворушень тоді ж відкрили кримінальні провадження. Їх розслідують і дотепер. Днями кількох жителів Клесова викликали до слідчого у головне управління Нацполіції. Це викликають із-за бурштинового тиску. Ми в 2014 році зупиняли платіжні схеми. От нас всіх і пресують, ті, хто не платить і не хоче платити. Розслідується кримінальне провадження. На сьогоднішній день прийнято рішення про можливість оголошення підозр для деякого кола осіб, вина яких була доведена у скоєнні даних злочинів. Усі, хто отримав повістки, по черзі приходять до слідчого. Виходять з повідомленням про підозру. Ми неодноразово були в адміністрації, зверталися, допоможіть, зробіть якийсь закон, ну, щоб не було цього безпреділу. Ми не хочемо платити мусора, ми хочемо платити державу. Зверталися і вже в СБУ, і прокуратуру, щоб звертили цей визлад. На відповідь отримаємо тільки такі бумажки, статті, пачками. Пишаюся, от епізод валять. Вручення підозр переросло в стихійний мітинг. Підозрювані у справах про масові заворушення висловлюють своє невдоволення діями правоохоронців. Кажуть, що нині на полісі бурштиновий промисел процвітає, і ніхто його не спиняє. Цієї ночі працювало і вже три місяці працює. В Гальбині до 40 моторів і в межах селища Клесів працює близько 100 моторів. Хто не згідний платити? Смажук всіх присутній. Цю ніч в бурштині 20 моторів. Смажук, начальник розвідки, присадив на білетну систему $250 білет в Клесові, 650, 800 до 1000 в Гальбині. Він в відкриту визиває людей, або плати, або ми на тебе фабрикуємо справу. Звинувачення на свою адресу поліцейські поки що лишають без коментарів. Натомість звітують про боротьбу з незаконними старателями. Кажуть, що лише за тиждень отримують понад сотню повідомлень про незаконний видобуток. Олена Кагал, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер. Рівненська область. На Донеччині на хабарі впіймали прокурора. Він вимагав від місцевого жителя $15 000. Обіцяв змінити запобіжний захід підозрюваному в кримінальному злочині. Щоб отримати гроші, здирник залучив посередника. Втім, його затримали після передачі першої частини хабаря. Прокуророві оголосили підозру. Масштабне ДТП сталося напередодні у центрі Запоріжжя. Три людини травмовані, 7 машин розбиті. Аварію спровокував водій позашляховика «Лексус». Він не впорався з керуванням і на великій швидкості протаранив кілька припаркованих на узбіччі іномарок. Машину відкинуло вбік, і та влетіла в «Хюндай», який своєю чергою врізався в автобус. Водія «Хюндай» ушпиталили з переломом хребта. Сам винуватець ДТП не постраждав. За словами очевидців, він був на підпитку. Пізніше результати експертизи показали, вміст алкоголю в крові складав понад 2 проміли. Я розмовляла з ним. Що він говорив? Он в состоянии разговаривать, он в сильном алкогольном опьянении, поэтому он ничего не мог сказать. Причиною масштабного суву на Закарпатті міг бути незаконний видобуток щебеню. В поліції відкрили кримінальне провадження за фактом порушень правил безпеки під час виконання робіт. Нагадаю, напередодні в селі Кольчино поблизу Мукачева стався сув ґрунту. 20 000 кубометрів землі поховали 3 будинки. Дивом минулися без людських жертв. Більше розкажуть мої колеги. Була хата, а сталася руїна. І на душі пустота.
Під час суву Мар'яни Євдокимової вдома не було. Вранці вона пішла на роботу. В будинку мешкала одна. Земля поховала все її майно та гроші. У сусідів молодого подружжя Глушків під ґрунтом опинилася худоба, котельня та машина. Зруйновано задню частину будинку. Коли почало засипати, Тетяна була вдома із 6-місячним сином, а чоловік буквально за кілька хвилин до того відвіз старшого до школи. Я рада, що ми живі. Що діти живі і ми з чоловіком. Я лише вже учула такий шум, як землетрус якийсь. І у хижі почала тріщати, і вижу, що у хижі почався йти дим. Я вже через вікна виділа, що гора оциплася. Я швидко дитину на руки взяла і почала вікно виривати. Місцеві кажуть, сув стався через роботу щебеневого кар'єру. Усе добути, що не продалося, робітники зсипали просто на гору, яка й обвалилася на хати. Глина, що не йде у продажу, то вони просто тупо сипали з-під рубілки, з-під того. І постійно там я бачу ескаватор, який він суває, постійно. І хоч мешканці переконують, що на кар'єри роботи йдуть повним ходом, власники запевняють, підприємство простоює, бо немає ліцензії на видобування каменю. Кар'єр от грудня місяця зривно-вибухові роботи не проводимо. Скажіть людям у очі, будьте добрі, кар'єр працює, ми зверталися до вас, не насипайте. У поліції за фактом порушень правил безпеки відкрили кримінальне провадження. Експерти оглянули місце і застерігають, можливий новий СУВ. Хотілося б, щоб ми, можливо, штучно зробили той СУВ, керований, відвести його в бік, для того, щоб не постраждали ці будинки, які житлові, тут проживають люди через дорогу одразу. Доки фахівці думають, як убезпечити інші будинки, власники зруйнованих підраховують збитки. У Мукачівській райадміністрації втрати обіцяють компенсувати. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Віддайте наші квартири. З такою вимогою понад сотня людей перекрила одну з центральних вулиць Борисполя на Київщині. Ми вже розповідали цю історію. 12 років тому люди купили квартири в новобудові, але досі не отримали ані ключів, ані документів на своє житло. Чи зрушила справа з місця, розкаже Анастасія Старовойт. Я така жінка, що я на Любомира піду. Пані Віра разом з чоловіком купували квартиру для сина ось у цій новобудові. Та за майже 12 років переїхати сюди зась довелося шукати інше помешкання. За 12 років ми вже зуміли зробити житло. Як нам тяжко не було, ми зробили це житло, щоб він міг з дітками, двоє онуків вже. Таких, як вона, більше сотні. За квартири заплатили, а документи і ключі не отримали. Забудовнику мало грошей, вимагає доплати. Люди звернулися до поліції, та й там не одразу отримали відповідь. Після того, як ми зробили запрос в адміністрацію президента, нам прийшов відповідь офіційний з Бориспільської прокуратури. О том, что 12 апреля следователь закрыл дело. Но это при том, что были все признаки шахрайских дій нашего забудовника. Представники місцевої влади кажуть, вони на боці інвесторів, адже компанія забудовника жодних дозволів на введення будинку в експлуатацію не має. Програли в нас суд з приводу пайової участі і невиконання цих зобов'язань. Знаєте, що роблять? Йдуть в обласне ДБК, не до нас, бо ми не приймемо. В обласне ДБК дають там хабаря, стверджують для правоохоронних органів. І вдумайтесь, вводять в експлуатацію одну чергу. І пишуть, згідно рішення суду, в якому чітко написано відмовити забудовнику в його зобов'язанні нас міської ради, щоб ввести в експлуатацію. Керівники компанії збори інвесторів проігнорували. Решта працівників розбіглися по території. Навіть подивитися, в якому стані придбане житло, люди не змогли. Ви не будете показувати квартиру? Ну, будемо, ну тільки ж ну, не такої кількості людей. Хай приїжджають. У нас субота є офіційно той день, який показуємо квартири. Або від консьєржки не вимагали ключі від помешкань, її взагалі закрили в сторожці. Вказівка керівництва – нікого не пускати. Так, вам що, хлопці, долю показати? Чи а чого ви? Ану, берете хто камеру. Вас закрив? Убирайте камери, я сказала по-хорошому. Кажу, бабуля, хто вас закрив? Убирай камери, я сказала по-хорошому. Убирайте отсюда. Ми маємо право зайти в свої квартири і їх увидіти. Підтвердіть мені, що ви владелець квартири. Обурені люди перекрили одну із центральних вулиць. Люди впевнені, закон на їхньому боці. Якщо забудовник не прислухається до інвесторів і цього разу, ті в свою чергу обіцяють піти на більш радикальні міри. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер».
На Запоріжжі співробітники СБУ виявили банду браконьєрів. На одному з безлюдних островів у Каховському морі нелегальні рибалки розбили справжній табір. Жили вахтовим методом, а рибу ловили забороненим приладдям. У них вилучили три катери, десятки кілометрів сіток і понад 22 тонни риби. Її зловмисники продавали на стихійних ринках. Поки що правоохоронці затримали 5 членів банди, решту розшукують. На Чернігівщині активісти напередодні заблокували рух трасою Київ-Чернігів. Жителі Козельця невдоволені, що до них тоннами звозять сміття зі Львова і вимагають припинити перетворювати їхнє місто на помийку, розповідає Даніл Снісар. Трасу Київ-Чернігів жителі Козельця перекрили від самого ранку. Хоч активістів зібралося небагато, на дорозі утворилися затори в обидва боки. Водії автівок, які змушені чекати проїзду, підтримують мітингарів. Я приїхала, дитину з школи зірвала сама з роботи, тому що я хочу, щоб наше місце, наше містечко було не помийна яма львівським сміттям і корупціонерами, а щоб була якась прокурорська перевірка, що нас почув президент. Епопея із сміттям у Козельці триває від початку місяця. Жителі випадково побачили вантажівки з тоннами львівського непотребу, який звозять на місцевий полігон. Два роки вони возять і з рахунком по 30 фур на місяць зерновозів львівського сміття під документами Українки. Значить, ми виступили з цією акцією для мирної акції, для того, щоб нас почули. Після нашого сюжету на початку травня козалецькі чиновники поспіхом створили комісію, яка б мала взяти ситуацію під свій контроль. Відразу ж відзвітувалися під час перевірки львівського сміття на звалищі не виявили. За документами, буцімто відходи зовсім не зі Львова, а з міста Українка, що під Києвом. Станом на 3 травня 2018-го фактів, які б свідчили про те, що дане сміття привезено із міста Львів, не виявлено. А от нашій знімальній групі ці факти виявити вдалося. Разом з активістами у купі щойно вивантаженого сміття ми знайшли чеки, довідки з печатками та інші документи, які прямо вказували на їхнє походження. Адреса: місто Львів, вулиця Наукова, 104/72. Ще докладна нова пошта, отримувач, місто Львів. Блокування руху тільки початок, розповідають активісти. Такі акції планують влаштовувати, доки в районі не з'ясують, як львівський непотріб перетворюється на київський. Люди вивозять під чужий двір сміття, і ніхто не може їх піймати. Наступного разу буде 50, на третій раз прийде весь район. Я просто в цьому впевнений, тому що люди бачать, що відбувається. За 2 години люди розблокували дорогу, попри офіційні запрошення із чиновників. До активістів так ніхто і не приїхав. Даніл Снісар, Володимир Дєдов, новини телеканал «Інтер». Перші кадрові перестановки у Вірменії. Президент Армен Саркісян підписав указ про призначення нових очільників поліції Служби нацбезпеки. Звільнення керівництва силового блоку вимагав новий прем'єр Нікол Пашинян. Він став до обов'язки 3 дні тому, після того, як парламент з другої спроби підтримав його кандидатуру. Пашинян очолив перші мітинги у Єревані ще 3 тижні тому, коли головою уряду обрали колишнього президента Сержа Саркісяна. Люди обурилися, що той фактично узурпував владу. Адже після конституційної реформи прем'єр отримував значно більше повноважень, ніж президент. Від 5 до 7 десятків людей затримали під час вчорашніх протестів у Казахстані. На заклик опозиційного лідера Мухтара Аблязова люди вийшли мітингувати в Астані та Алматы. Основна вимога – звільнити політв'язнів. Дозволу на демонстрацію влада не дала, тож активістів почали затримувати. Нурсултана Назарбаєва, який очолює країну вже понад 30 років, не раз звинувачували в утисках опозиції. Втім, ці звинувачення та наявність у Казахстані політичних в'язнів президент Назарбаєв заперечує. 12 червня у Сингапурі Дональд Трамп зустрінеться з лідером Північної Кореї Кім Чен Ином. Дату переговорів підтвердив американський президент у своєму твіттері. Пообіцяв, що зустріч стане визначальною для миру в усьому світі. Очікує, що Дональд Трамп спробує переконати Кім Чен Ина відмовитися від ядерної зброї в обмін на послаблення санкцій.
Щонайменше 38 людей загинули внаслідок прориву річкової дамби на заході Кенії. Гребля не витримала потужних злив, які не вщухали кілька тижнів. Потоками води і бруду змило сотні будинків, школи, лінії електропередач. Постраждали кілька поселень, де проживали понад 2000 людей. Рятувальники досі витягають місцевих мешканців з-під завалів. Влада оголосила евакуацію з постраждалих районів. Афера по-індійськи. Поліція країни затримала двох аферистів, які надурили бізнесмена на 200 тисяч доларів. Батько і син представилися співробітниками американської космічної агенції НАСА і запропонували підприємцю дивовижну тарілку, яка нібито притягує рисові зернятка. В Індії існує міф, що деякі метали набувають таких властивостей після удару блискавки. Злодії навіть сфабрикували тести, підкупивши знайомого вченого. А в рисову крупу додали заліза, щоб її притягувало до намагніченої тарілки. Аферисти переконали жертву піти до лабораторії для проведення тестів. Для цього покликали вченого і замовили спеціальні костюми. Вони коштували по 18 тисяч доларів кожен. Вчений нібито перевірив метал і сказав, що той навіть кращий, ніж він думав, аби видурити більше грошей. Пластиковий пакет на дні Маріанської западини виявили японські дослідники. Він плавав на глибині понад 10 кілометрів. Вчені переконані, ця знахідка демонструє жахливі масштаби забруднення світового океану. За попередні 30 років дослідники знайшли понад 3 тисячі предметів непотребу в недосяжних глибинах. Більшість із них зроблена з мікропластику та металу. Коні – одні з найрозумніших тварин. За тисячі років поруч з людиною вони навчилися нас розуміти, переконують британські вчені. Як надовго подружитися з кіньми, такі ще факти про них з'ясували науковці, дивіться в нашому сюжеті. Коні розуміють нас краще, ніж ми думаємо. Такого висновку дійшла команда вчених з університетів Сасекса і Портсмута. Вони показували тваринам зображення людей з різними виразами обличчя. І виявилося, що коні їх не просто розрізняють, а ще й тримають у пам'яті. Раніше ми не знали, що тварини можуть вловлювати навіть непомітні людські емоції. До того ж, вони їх запам'ятовують і в схожій ситуації поводяться відповідно. З'ясувалося, що коні злопам'ятні. Навіть якщо людина не зробила їм нічого поганого, а просто подивилася злим оком, навряд чи дадуть себе осідлати. Ми показували коням фотографії насупленої людини лише протягом 2 хвилин. Але результати вражають. За кілька годин, коли до тварин приходила ця сама людина, вони відчували негативні емоції, навіть якщо та добре поводилася. Аби визначити емоції скакунів, їм на тіло прикріпили датчики серцебиття. Коли тварини бачили фотографії агресивної людини, починали нервувати. Їхнє серце билося частіше. Утім, що в коня на думці, можна дізнатися і просто зазирнувши йому в очі. Хочете довідатися, як тварина до вас ставиться? Простежте, як вона на вас дивиться. Інформація, яку тварини сприймають лівим оком, опрацьовує права півкуля, яка відповідає за емоції, зокрема й у небезпечних та неприємних ситуаціях. Тож, аби зрозуміти, як кінь сприймає той чи інший об'єкт, можна постежити, яким оком він його розглядає. Дослідники встановили, коні виявилися більш вразливими, ніж вважалося раніше. Їм достатньо лише побачити ворожий вираз обличчя, аби бути насторожі. Вчені вважають, таке вміння допомагає коням розпізнавати осіб, які становлять для них загрозу. А все, бо давно живуть поруч з людьми і вже навчилися їх розуміти. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. 60 собак поліцейських в Еквадорі провели на пенсію. У столиці влаштували урочисту церемонію. Песики востаннє одягли у форму, вишикували і подякували за службу. Згадали також 4 лапих, які загинули під час виконання небезпечних завдань. Більшу частину собак-пенсіонерів після церемонії забрали додому нові господарі. Мати вдома таких друзів вважається за честь. Ми пишаємося, що один з цих песиків житиме в нас удома. Разом з ним ми стаємо ніби частиною історії. Сподіваємося, що нові господарі дбатимуть про цих собак так само, як ми, і любитимуть їх. Блакитним світлом засяє в океан біля берегів каліфорнійського міста Сан-Дієго. Дивовижне явище виникло завдяки фітопланктону, який світиться у темряві. Тисячі туристів з'їжджаються до узбережжя, щоб сфотографувати неонові хвилі.
хвилі. Блакитні блискітки в океані виникають непередбачувано раз на кілька років, коли планктон дуже активно розмножується. Востаннє біля берегів Сан-Дієго це відбувалося 5 років тому. Наступного випуску новин чекати недовго. Зустрінемося вже о 17:40. Легкої усім п'ятниці.